Ось це білченя потрапило до волонтерів організації захисту тварин 3 дні тому, розповідає Катерина Дорош. Подзвонила жінка ввечері і сказала, що у нас така справа, знайшли маленьке більченя. Мама гуляла десь у лісі і побачила, ну не в лісі, а в парковій зоні, і побачила, як кішка дере цього малюка. Вона відбила його та принесла його додому, але що зробити з ним далі, вони не знали. Він був поранений, в нього велика на грудній клітці, великий шмат вирваної шкіри. За її словами, зараз тварині 5-6 тижнів, називає його малюк. Їсть він горіхи різні, травку, травичку, їсть він ягоди різні. І також молочко. Звуки дуже дивні, коли йому щось не подобається, він верещить. Тобто це, ну так, або боляче, або не подобається. Весь час білченя знаходиться у такому мішечку. Він знаходиться от в такій позі ембріона постійно, тобто він трохи може перевертатися, намагається вмиватися лапками, трошки однією лапкою хватає ягідку та смакує і все. Тобто зараз він не стрибати, ні ходити він не може. Ми дуже хвилювалися, щоб він взагалі вижив, тому що в нього, окрім рани, в нього ще черепно-мозкова травма. Через травми ходити сама тварина не може, розповідає ветеринар Василь Яротнік. Це була операція по зашиванню рани великої достатньо. Проводилась вона під інгаляційною анестезією. Все, ну, нібито пройшло добре. Тваринка стабільно йде на поправку. Але, ну, взагалі в роботі з такими тваринами є один важливий нюанс. Всі, якби, люди по доброті душевній хочуть допомогти, підбирають їх, але є, ну, ряд таких небезпечних моментів – це те, що дані тваринки можуть переносити багато небезпечних для людини смертельних захворювань, таких як сказ, лептоспіроз. До одужання білченя житиме вдома у Катерини Дорош. Олександра Ільченко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному.